Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про не менш важливу індустрію кіно – це мультиплікація. На мою думку, саме вона є відправною крапкою у велике кіно. І ще одне – тут не буде триквелів, сиквелів та тому подібного. Чому ти звеш мене нечистю? Я мавка лісова. Душа прадавнього лісу. Дивовижний Морріс – анімаційний фільм, знятий за романом англійського письменника Террі Пратчета «Дивовижний Морріс і його вчені гризуни» із серії «Плоский світ». В оригінальній версії Морріса озвучив Гю Лорі. У кота Морріса два таланти – говорити і проводити афери. Подорожуючи з гризунами з міста в місто, він щоразу рятує місцевих жителів від навали щурів. Зрозуміло, що за хорошу оплату. Але, потрапивши в Джан Блінсбург, Морріс і його друзі розуміють, що це містечко таїть у собі щось небезпечне. Їм належить зіграти в кішки-мишки зі справжнім злом і розгадати головну загадку цього місця на подив усіх двоногих, що там живуть. Аргонаци – нова легенда, знята у Франції. Створюючи сюжетну лінію, вони надихалися міфами Древньої Греції. Прототипами головних героїв мультфільму стали герої міфу про Ясона та аргонавтів. Портове місто у Древній Греції живе своїм налагодженим і щасливим життям та є домом для найрізноманітніших жителів. Тут знайшли своє щастя завзяти мишеня Петті та кітцем, який став для мишки опікуном. Коли стало відомо, що містечку загрожує гнів Посейдона, то ці двоє першими вирушили у путь, аби усіма доступними їм засобами завадити біді. Дорогою вони знайдуть нових друзів та зможуть здолати чимало перешкод. Герої на власні очі побачать найнебезпечніших міфічних істот та зможуть здолати підступних ворогів. «Мумії» знято у Іспанії. Ця робота стала дебютом на великому екрані для режисера Хуан Хесус Гарсія Галоча. В основі даної історії – оповідання Хорді Гасуля. Він також став співавтором сценарію. Правитель Древнього Єгипту планує видати заміж свою доньку, принцесу Нефер. За тогочасними звичаями, він сам обрав їй нареченого. Ним став Тут, колишній учасник гонок на колісницях. Відколи він потрапив у аварію, то боїться швидкості. Туту доручено ретельно оберігати коштовну обручку для майбутнього весілля. Однак вона зникає. Прикрасу викрав мисливець за скарбами. Лиходій живе у наші дні в Лондоні. Виявляється, що можна переміщатися між давниною і сьогоденням. Тому герой єгиптяни Тут, Нефер та двоє їхніх друзів вирішують у подорож, аби віднайти вкрадену коштовність. «Мавка. Лісова пісня». Український 3D-мультфільм за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» та образів народної міфології. Прем'єра запланована на 2 березня 2023 року. Безмежні українські ліси віддавна приховують безліч таємниць і загадок. Тут серед віковічних дерев живуть незвичайні міфічні істоти, які охороняють свій невидимий людському оку світ. Мавка та Лукаш зустрічаються і закохуються одне в одного. Їхній союз і так майже неможливий, однак перешкод стає ще більше, коли в селі з'являється корислива та могутня килина. Неподалік від лісу вона зводить лісопільню, що є лише прикриттям її справжньої мети – дістатися до серця лісу. Килина знає, що ключ до нього мавка, в серці якої вже оселилося кохання і зробила її вразливою. Щоб використати мавку, килина обирає своїм знаряддям закоханого Лукаша і селян, душі котрих наповнює злобою та страхом. «Брати Супер Маріо в кіно» – анімаційний фільм, створений компанією Illumination спільно з Нінтендо. Режисерами фільму є Аарон Хорвард та Майкл Єлені. За сценарієм Меттью Фогеля ролі озвучували Кріс Пратт, Аня Тейлор-Джой, Джек Блек та інші. Вперше герої відеогри з'являлись на великому екрані в 93-му, та проєкт не мав успіху. Це була перша в світі спроба екранізації відеогри. На сьогодні існує щонайменше 44 фільми та мультфільми, у основі сюжету яких комп'ютерна або відеогра. Ще 27 подібних проєктів знаходяться у розробці. Після 93-го року екранізувати Супер Маріо намагалося ще двічі, дана спроба четверта. Після провальних екранізацій компанія Nintendo тривалий час відмовлялася від переговорів про використання їхньої інтелектуальної власності для створення мультфільму. Результативні перемовини розпочались у 2016 році. Зрештою, студії Illumination і Universal отримали дозвіл на виробництво. Nintendo дуже зацікавлені у зйомках успішних фільмів. На даний момент вже ведеться розробка спін-оффу, у якому головним героєм стане Донкі Конг.
«Інспектор Сан» і «Прокляття чорної вдови». Таємничий трилер режисера Хуліо Сото Сорпіде за сценарієм Рокко Пучіло. Головний детектив сезону для всієї родини. Прославлений інспектор Сан сідає на літак до Сан-Франциско після того, як нарешті зловив свого головного ворога, але вбивство під час польоту втягує інспектора та його друзів в змову, що загрожує усьому світові. Кожен пасажир під підозрою, часу обмаль, але Сан ніколи не падає духом, і таємниць для нього просто не існує. «Елементаль чи стихії» – комп'ютерно-анімаційний фільм, створений кіностудіями Pixar і Walt Disney Pictures. Режисером виступить Пітерсон. У місті, де жителі вогню, води, землі та повітря живуть разом, полум'яна молода жінка і хлопець, що пливе за течією, ось-ось виявлять щось елементарне. Як багато у них насправді спільного. Ембер Люмен – винахідлива, запальна та яскрава дівчина, типова представниця стихії вогню. Якось у транспорті вона випадково зустрілася з Вейдом Ріплом, хлопцем із стихії води. Легкий і веселий, з м'яким характером, завжди уникає конфліктів, згладжує гострі кути і пливе протягом життя. Ембер і Вейд повні протилежності, проте у бурхливому розмаїтті міста вони починають знаходити у собі спільні риси. «Койот проти Екме» – це американська комедія з живим бойовиком та комп'ютерною анімацією режисера Дейва Гріна за сценарієм Джеймса Гана. Він створений компанією Warner Animation Group тільки після того, як чергова спроба зловити швидконогого дорожнього бігуна зазнає фіаско, та й до того ж призвела до серйозного травматизму, роздратований Койот вирішує позиватися на компанію, звинувачуючи її у всіх своїх невдачах. Будучи зовсім некомпетентним у юридичному питанні, Койот Валлі звертається до послуг бездарного адвоката, якого знаходить за рекламним оголошенням в місцевій газеті. За іронічним збігом обставин, безпосередній начальник цього адвоката виявляється на стороні захисту компанії Акме на майбутньому судовому засіданні. Через це ситуація набирає несподіваного обороту. «Черепашки-ніндзя. Погром мутантів» – анімаційний супергеройський фільм, заснований на медіафраншизі «Черепашки-ніндзя» і одноіменних персонажах, створених Кевіном Іцменом і Пітером Лерном. Це сьома картина у серії фільмів про черепашок-ніндзя, яка буде показана у кіно. Також це другий анімаційний мультфільм після франшизи 2007 року. Режисерами виступлять Джеф Роу і Кейлер Спірс, а сценарій напише Брендан О'Брайен. За виробництво відповідатимуть студії Nickelodeon Animation Studio та Point Grey Pictures. Четверо братів-черепах, які все життя ховались від світу людей і навчались ніндзюцю, вирушають на поверхню і намагаються жити як нормальні підлітки. Допомогою своєї нової подруги Ейпріл О'Ніл вони виходять на слід сумнозвісного злочинного синдикату та армії мутантів. «Десять життів» – це великобритансько-канадська комедія режисерів Марка Кетсьє та Кріса Дженкінса. Бекет – розбещений егоїстичний кіт, який цілком сприймає все як належне, однак усе змінюється, коли він необережно втрачає своє дев'яте життя. Зіткнувшись з неминучим, він просить дозволити йому повернутися до ідеального життя. Звичайно, його прохання спочатку відхиляється, але в момент надзвичайного співчуття брамник дозволяє йому повернутися на землю з новим набором життів. Однак він не відразу усвідомлює, що кожне з цих нових життів повертатиметься в різних формах, кожна з яких дає йому цінний і своєчасний урок. Це подорож, під час якої Бекет перетворюється зі славетного, самозаглибленого улюбленця на саможертвеного героя. Тому що іноді нам потрібно пройти багато різних доріг, щоб знайти найкращу версію себе. «Бажання» – американський анімаційний музичний фільм, створений Walt Disney Animation Studios. Вихід запланований на кінець 2023 року і стане 62-м повнометражним анімаційним фільмом Disney Animation Canon. Сценарій напише Дженніфер Лі, а режисерами стануть Кріс Бак і Фавн Вірсаторн. «Бажання» ставить запитання, як з'явилась зірка бажань, про яку мріяло багато персонажів Діснея. Історія, яка розгортається в чарівному королівстві Росес, представляє Ашу, оптимістку з гострим розумом, яка глибоко піклується про свою громаду. Коли Аша в хвилину потреби звертається до неба та загадує бажання, на її благання відповідає космічна сила. Маленька кулька безмежної енергії під назвою Зірка. Разом вони протистоятимуть найстрашнішим із ворогів, щоб врятувати її громади та довести, що коли воля однієї відважної людини поєднується з магією зірок, можуть статися дивовижні речі.
Країна золота, країна води. Це японське аніме, котре вийде наприкінці 23-го року. Дія розгортається у двох ворогуючих королівствах. Принцеса з однієї країни та звичайний хлопець з іншої. Після випадкової зустрічі змушені діяти спільно, щоб зберегти у цих країнах мир, і поступово закохуються один в одного.